16 квітня в Смілянському центральному міському парку культури і відпочинку влаштували справжню весняну толоку. Озброївшись граблями, мітлами, сокирами, лопатами та іншим інвентарем, з півсотні працівників виконавчого комітету долучились до прибирання нижньої частини парку. Працівники виконавчого комітету долучилися до весняної толоки. Традиційно, як ви сказали, все вірно. Тому ми щовесни долучаємось. Працівники виконкому сьогодні прибирають нижню частину парку. Крім того, управління і відділи прибирають прибережну смугу, управління житлово-комунального господарства прибирає пляж. Всі працівники без виключення управління соцзахисту залучені сьогодні. Незалежно від погоди ми вирішили все ж таки провести, своїм прикладом показати, що потрібно прибирати всі прилеглі території, підготувати парк до весняного літнього періоду. Після цього всього буде смачна каша, тому дякую працівникам, дякую всім мешканцям міста, які долучаються до весняної толоки. Площа території сягає близько 30 гектарів, тож роботи вистачило усім. Видалили молоду поросль дерев, зібрали величезні купи трішнього листя, назбирали і не один мішок сміття, яке лишили по собі відпочивальники. Традиційно навесні, кінець квітня, перед початком весняно-літнього сезону в парку виконавчий комітет завжди долучається до нас, до такого масового прибирання нижньої частини парку. Це дуже велика територія, дуже багато відпочиваючих тут, всі дуже люблять цю зону Долину Озер, тут завжди затишно. Тому, звісно, що нам всім хочеться, щоб це була найгарніша, найчистіша територія, яку ми бачимо в нашому місті. Ми дуже вдячні, що члени виконавчого комітету разом з керівництвом міста всі завітали на цей суботник, будемо так його казати, як в народі його називають, або толока. Дуже великий об'єм роботи зроблений. Тобто вся рекреаційна зона, де відпочивають наші громадяни, була прибрана. Ми підчистили берега озер, прочистили перетоки, алейки попідмітали, трошки позбирали сміття. Ну, все, що потрібно було зробити, територію підготували до літнього сезону. У рамках оголошеного двомісячника довкілля сміляни прибрали чимало засмічених територій, наголошують працівники екоінспекції. Прибираються території відповідно до розробленого графіка управління ЖКХ, йде двомісячник довкілля. І двохмісячних благоустрій, в тому числі, прибрали територію парка. Вчора зайшла скарга від мешканців вулиці Типографської. Сьогодні зранку працівники інспекції виїхали, зустрілися з мешканцями вулиці, організували невеличкий суботник. В межах міста в багатьох вулицях є прибирання, є свідомі голови кварткомів, які зібрали людей, поприбирають. І в межах суботника комунальник це сміття повивозить. Весняна толока у Смілі триватиме аж до початку травневих свят. Протягом цього часу комунальники обіцяють на міське сміттєзвалище залишки рослинності вивозити безкоштовно. В черговий раз закликаємо всіх мешканців міста, підприємства, установ, організації, давайте зробимо наше місто чистішим, долучимося до весняної толоки, максимально, хто може, приберемо свої і, можливо, і не свої території і зробимо наше місто краще. 16 квітня погода дозволила посадовцям виконати чималий обсяг роботи в нижній частині парку. Спільна праця на свіжому повітрі додала гарного настрою та енергії. А прибраний і оновлений міський парк культури і відпочинку нині готується до офіційного відкриття літнього сезону, аби вже за два тижні зустріти відвідувачів. Працівники парку вже прибрали повністю всю територію верхнього парку. Ми висадили дуже багато сортів різних квітів, посіяли, деякі вже підростають у нас в тепличці. Тобто літній сезон в цьому році буде розпочатий вчасно. Ну і всіх запрошуємо. Очікуємо 1 травня, але ж в зв'язку з карантинними обмеженнями він все ж таки відбудеться, це свято, але коли воно відбудеться, сказати точно не можна. Це буде залежати від того, коли закінчиться в нас карантин, коли люди перестануть хворіти. Ну дуже надіємося, що з приходом тепла все ж таки в Україну, мабуть, і піде від нас вірус, тому будемо надіятися, що все ж таки це відбудеться в травні місяці з масовими гуляннями, з дітками, з атракціонами, з усіма розвагами, які ми зможемо запропонувати.